робити, давайте щось зробити, давайте робити революцію. Але в нас ж революція яка? Мирна, так чи ні? Ми ж не беремо до рук вили, правильно? Так як деякі політики. Тому що якщо взяти до рук вили, то ж ними треба когось кольнути, а це ж буде кров. Германія, спасибо вам за те, що з нами з'єднується. Дякую за молитву, бо це дуже важливо. Молитва не менш важлива, ніж стояння тут, а навіть більш важлива, тільки її не видно відразу, але на небі її видно ще більше. Так що дякую за молитву, моліться більше і сильніше. Господь дасть перемогу. І якщо воля Божа на то, то все буде гаразд. Постомати, дякую. Я трошки відходжу на хвильку, бо потрібно змінити ведучого і трошки формат програми. Добре, дякую вам за все. Які дає вам уряд злочинного Азарова. А я ще хочу нагадати вам прізвище Азарова. Ви ж його прочитайте навпаки. Це ж не просто так. Прочитайте назад. Вор Азар! Ви ж уявляєте, з ким ми маємо справу? Маємо справу з бандюганами. Тому так, чітко що? У нас відповідь не потрібна. Банду геть! Банду! Банду! Зараз формат програми трошки зміниться, бо підійде кілька людей, які висловляться, свою позицію, яка є. Так що послухайте трошки людей, будете мати багато інформації для роздумів. І я трошки закінчую, а передаю слово людям, які знаходяться на Майдані. Але зараз, після мене, друзі, виступатиме отець Сергій з Донецька. І за інформацією ту, яку ви вже знаєте, сьогодні і вчора профспілки Донбасу ухвалили рішення, що гірники прийдуть сюди. Вони підтримують Євромайдан. Оце і є єдність України. Оце і є надії, коли Схід і Захід разом. Ми переможемо, тому що за нами сила, за нами правда. Слава Україні! І Україна на одвічні часи. Туди краще буде підходити. Так. Слава Ісусу Христу! Я вас вітаю від Донецького Майдану і 90 громад Київського патріархату на Донеччині. Ми з вами, ми молимось за вас. Но я хочу сказати те, що ми всі видні то, що маємо. Слово Боже каже, коли ми обираємо когось, то в Слові Божом написано: вибери з народа свого, любящого Бога, ні сребролюбивого, ні бандита, ні зека, хорошо управляющим домом своїм. А кого ми обрали з вами? І я прошу вас, коротенько, помолитися молитвою покаяння, щоб Божа слава зійшла сюди з небес і захистила. Після мене буде молебень, проведуть ще священники. Но прежде я хочу сказати, що дьявол в Україні хоче поділити нас на території, на мови, на партії, на громадські об'єднання, профспілки і церкві. Є тільки один поділ, хто хоче жити по Божим заповідям, і хто не хоче, хто живе по Божим заповідям, а хто виконує сатанинську волю. І нам треба зараз наступити дьяволу на голову, йому не місце в Україні. І давайте вместе помолимося. Батько Небесний, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, прости всі мої прогрешення, вольні і невольні, словом чи в думці. І ми просимо, Ісус, будь нам нашим Господом, і будь тут на землі з нами. Вітаю Спільно ТВ. Це знову ми. В нас дуже багато людей, які мають сказати Україні і хочуть сказати. Тому зараз ми будемо їх запрошувати сюди до нас. Слідкуйте, дивіться, слухайте, що кажуть люди. Ми переможемо сатану!
і владу його. Да благословить вас Господь в ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Да не розвітає вас. Вітаю, представтесь, будь ласка. Мене звуть Олександр, я з Красилова, Хмельницької області. Дякую, радий всіх вітати на Майдані. Україна, привіт. Хочу побажати всім натхнення для того, щоб ми відстояли свою позицію в євроінтеграцію, для того, щоб ми могли скористатися так, як європейці, їхніми і своїми цінностями, щоб в нас були справедливі суди, щоб наші правоохоронні органи не діяли вибірково, щоб не було цього безпреділу. Якщо наші народні кошти, щоб наш уряд, наш президент їх використовував в незбагачення своєї сім'ї, своїх синів і своєї клану, а для того, щоб воно йшло все на благо людей. Щоб всі жили. Ми Україна, європейська країна, ну і активно вболівати за, як би правильно сказати. Я не знаю, за що вони вболівати. Знаєте, тут же ж така ситуація, типу проти, щоб і у нас, і у вас все було гаразд. Проти це точно. А скажіть, є якісь прогнози у вас? Що вважаєте буде далі? Так, ну, я думаю, самий такий оптимальний варіант, це для того, щоб наш поки легітимно обраний президент дослухався до народу України, до більшості народу України, і щоб він відставив уряд Азарова відставку, щоб міністра оборони, не оборони, а міністра внутрішніх справ за його діяння зразу же відсторонив, або якщо той має гідність міліціонера, щоб сам подав відставку. Ну і тоді можна домовитися і відповідно нормальний вибрати уряд, і щоб він працював на благо України, не на благо сім'ї. Тоді можна було пояснити. Добре, дякую вам за вашу думку. Приходьте до нас ще. Якось пояснити їм. Добре, це утопія, але можна. От як зараз їм пояснити, чого вони їх мають привезти? От чого? Вони хочуть бути рабами, правильно народ каже. Ну, вони нічого не хочуть. Вони хочуть, вони бідні. Їм спочатку давали по 500 гривень. Наступний день там футболісти, фанати футболу трошки скористалися, взяли і пішли. От. Потім на другий день давали по 200, потім по 150. Тепер вже по нещасних 50, далі не знаю. По 10 це замало, по 30 не знаю, як вони. Вони вже, напевно, якось будуть тихенько пробиратися до нас на Євромайдан, хоч поїдять. Ой, Господи, прости. Одним словом, така ситуація. Оригінальне рішення у тебе з бутилкою. Чи то вони всіх тепер там у лавру молитися ведуть? Я брав пакет. Слава Богу, тоді я пакет його вдівав, і через пакет можна керувати. Хай благословляться, може щось зрозуміти. Мене теж панасонік так похожий. Але якщо саме наскільки там їх розвищають, щоб вони потім йшли і провокували нас на якісь речі, не знаю. Шановне товариство, маємо ще звернення. Бо я взяв в мене це, і через перехідник вибачі шостий. Закарпатської громади. Від депутата 5-6 скликань, від характерника козацтва Станіслава Аржевітіна. Доброго дня, доброзичливі кияни, доброго дня, гості революціонери, доброго дня, мої земляки краяни із Закарпаття. Я хотів би сказати декілька слів саме від тих закарпатців, які тисячу років мріяли про воз'єднання своєю Україною. Саме стільки було відведено часу закарпатцям, щоб об'єднатися своєю українською поповиною. Так сталося, що з часів Київської Русі до середини 20-го століття мої краяни, закарпатці, були в складі 20 країн світу. Але за ці тисячу років мої краяни не забули, не згубили українську мову, українське слово, українську пісню, українську молитву. Не маючи можливості об'єднати з Україною, мої земляки, ось так як ви, збирались на народні майдани, на народні вічі. І так народилась у 1918 році Українська Закарпатська Посольська Республіка. Зараз який так, час? Так, у 1939 потім, році, коли там, люди може, всі 92 відсотки моїх краєн закарпатців
Тобто ви дивитесь в прямому ефірі, зараз такий час, а там на екрані, дали можливість і вирахуєте, провести Верховну Раду, СОВ, як сюди називалося, так, і прийняти назад, перший конституційний закон. Цій українській державі, яка називається Карпатська Україна, була відведена лише одна доба. І за цю добу загинуло близько півсотні людей закарпатців, які отак, як ви, стояли за справедливість, за правду. Більше 300 студентів, гімназистів загинуло. Ми маємо в Закарпатті під Хустом, ви знаєте. Вітаємо спільно ТВ і дивіться, групи. До нас прийшли отакі цікаві хлопці, от з таким цікавим знаком дорожнім, і зараз вони розкажуть, що це означає. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?